На зустріч зі спогадами про Володимира Михайловського прийшли ті, хто дружив з ним, любив його, співпрацював і просто зачитувався його статтями у виданні «Буковина» – найстарішому україномовному часописі. Книгу пам'яті, яку презентували на заході, можна сміливо називати альманахом добрих розповідей. Книга містить 7 розділів, у тому числі і центральний, третій розділ, де зібрано 50 авторів, тобто споминальників. Так? Була сотня, запросили сотню, відгукнулося 50. І це дуже важливо сьогодні Володимира, сьогодні патрона Михайловського. Ну і 2 роки вже, післязавтра буде рівно 2 роки з половиною, як його серед нас немає. А треба робити ці добрі справи, бо не секрет, що про журналістів хто скаже, як не самі журналісти. І дуже важливо, що цих 2 роки пошукали авторів. Це, можна сказати, такий географічний показник, тому що з усієї України, не тільки одної Буковини, Київ, Тернопіль, Житомир, ті, хто знав, хто відгукнувся, а хто, можливо, чекає ще на 2-й том. Були такі пропозиції. В цьому розділі це 50 чоловік, це від професорів до найвіддаленіших куточків нашої Буковини. Навіть є виноградар один, який свого часу дав кущі винограду на дачу, так? От він теж якраз тут є. І то не дуже цікаво, тому що ми бачимо через таку проекцію багатогранність оцього творчості Володимира Михайловського. Там за яких життєвих ситуацій ці люди зустрічалися, так? І ми бачимо не тільки журналіста як такого, так, чи письменника, так, і керівника, головного редактора, а бачимо, як він був і в житті з народом. З книгою спогадів про Володимира Михайловського «Метеор» можна ознайомитися у бібліотеках області та придбати у деяких книгарнях міста. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».